Учні з Ловецької загальноосвітньої школи Бучицького району Андрій Федоришин зазвичай до школи добирався більше як півгодини. Тепер задоволений, шкільним автобусом дорогу до школи долатиме і швидше, і комфортніше. Дуже потрібен був цей автобус, оскільки до школи добиратися було не раз дуже тяжко, не раз в зимі дуже замітілі, були дощі, і приходилося такого попутками, бо ще якось добиратися, ну, досить така велика відстань. А так тепер вже стане трохи легше добиратися до школи, і мені приємніше, ніж десь такими попутками тиснутися чи ще щось. В сусідніх до Ізлівця селах 4 початкові загальноосвітні навчальні заклади та 3 школи, де навчають до 9 класу. Відтак старшокласникам приходиться добиратися до школи у Язлівець. Відстань долають хто 7, а хто 12 кілометрів. Тим дітям було важко добиратися до нас у школу, і вони змушені були після закінчення основної школи іти навчатися десь у училища, десь в коледжі, а не мали можливості здобути повної загальної освіти, тому що не було, була проблема із транспортом. А так ми дуже дякуємо. Відтепер Язлівецька загальноосвітня школа та ще 31 навчальний заклад в області матимуть шкільні автобуси. Сертифікати та ключі від них сьогодні вручив голова облдержадміністрації Валентин Хоптян освітянам. Загалом з 2004 року школи Тернопільщини за гроші з державного бюджету отримала 73 шкільних автобуси. З них 11 у 2011 і 32 у 2012 році. На місцевому рівні за цей час придбали 30 автобусів. У всьому світі, і Сполучених Штатах Америки, і в Європі дітки добираються з віддалених місць, звичайно, і особливо це актуально, коли і немає погоди, коли дощ, коли сніг, коли мороз, і вчителі, педагоги теж, вони добираються шкільними автобусами. Отак це сьогодні воно і в нас. Ви бачите, що практично за рік ми 45 автобусів вручили. Якщо тими роками в нас йшло 3, 5, 2, 1, то цього року за рік 45. Це добре починання. Вручали 32 шкільні автобуси освітянам Тернопільщини на театральному майдані. Голова облдержадміністрації Валентин Хоптян запевнив, що така кількість автобусів покриття майдану не пошкодить, бо бруківка розрахована на проїзд автомобілів та автобусів.